Рада зустрічі. Прогноз погоди на 9 каналі. З вами Яна Кондратєва. Я готова тримати вас у курсі синоптичних новин. Вівторок, 22 листопада, обіцяє бути ясним, хмари набігатимуть лише в день опадів, не передбачається. Нічна температура опуститься до мінус 2, вранці впаде ще нижче до мінус 3, в день потепліше до плюс 2. Втім, через помірний північно-західний вітер і високу вологість будемо відчувати цю температуру як мінус 2. Атмосферний тиск у межах норми, вночі очікується мала геомагнітна буря. А гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області погодна ситуація схожа – малохмарно та без опадів. У Марганці та Нікополі вночі 1 градус морозу, в день потепліше до плюс 3. У Кривому Розі та Жовтих Водах температура повітря вночі 1 градус нижче нуля, а в день у Кривому Розі – 0, у Жовтих Водах – плюс 1. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді стовпчики термометра зафіксують мінус 3 за Цельсієм, а в день вони ліниво піднімуться тільки до плюс 1. Тож одягайтесь потепліше і не хворійте. До зустрічі на 9-му.